Один з головних напрямків наступу росіян – місто Селидове. За зведеннями Генштабу, саме там найбільша концентрація ворожих атак на Покровському напрямку. І більше про оперативну ситуацію розпитаю Віталія Миловидова, речника 15-ї бригади Національної гвардії України «Кара-Даг». Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Але перед тим, як почнемо розмову, я закликаю наших глядачів доєднатися до збору для бригади. Ви бачите QR-код і вас просимо розказати, на що потрібно задонатити, чим ми можемо підтримати бійців Кара-Даг. Будь-яка підтримка зараз є важливою для будь-якого підрозділу. В частності, наш підрозділ потребує таких розхідних матеріалів, які значно ефективніше дозволяють нам нищити ворога. Це плати ініціації для FPV-дронів, які є як розхідний матеріал і в дуже великих кількостях застосовується. Саме FPV-дрони дуже ефективно себе показали при стримуванні великих навал ворога, і для їх ефективної праці потрібні ці механізми. Також для управління і повсякденної діяльності організації роботи на позиціях вже як догма стало використання зарядних станцій, акумуляторних Starlinkів, Ecoflow і тому подібне. Тому це повсякденні такі потреби, без яких у зв'язку зі змінами погодних умов, іноді при переміщенні, які втрачаються або виходять зі строю і постійно потребують оновлення. Тож доєднуємося до збору, аби нашим бійцям допомогти. Вони перебувають в пекельних умовах і тримають при цьому оборону. Розкажіть нам, яка нині ситуація в місті? Судячи з мапи DeepState, росіяни таки просунулися у Селидове і тиснуть з двох напрямків – з сходу та з півдня. Ситуація в Селидово залишається дуже складною, дуже тяжкою. Ворог вже майже тиждень продовжує активні штурми, задіявши великі резерви, перекинувши частково підрозділи з північного відтинку Покровського фронту і здійснював, розпочинав і продовжує атаки не з двох, а з трьох флангів. Тобто це північна околиця, заходив з північних околиць, східних та південних. Всі плацдарми задіяв, які він протягом вересня місяця намагався готувати і просувався вздовж населеного пункту Селидово, тобто північніше та південніше. І з початку тижня, в понеділок, провівши попередню масовану артилерійську підготовку, близько 20 годин задіяв максимальну кількість штурмових підрозділів особового складу за рахунок великого накопичення живої сили, намагається захопити місто Селидово. Частково йому вдалося пройти на східні та південні околиці, частково закріпитися за рахунок величезної кількості особового складу. Але сили оборони, 15-та бригада, суміжні підрозділи докладають максимум зусиль для того, щоб стримувати просування ворога. Останніми днями ворог сконцентрував найбільше уваги та задії сил, частково з використанням техніки, легкої техніки, намагається в напрямку населеного пункту Вишневе, що знаходиться південніше, з намаганням створити умови для оточення міста та витіснення наших підрозділів безпосередньо із Селидово, відрізавши логістичні шляхи та забезпечення наших підрозділів. Пане Віталію, ви нас чуєте? Пане Віталію, ми спробуємо відновити все ж зв'язок. Зрозуміло, що на цьому відтинку, а ми говоримо про місто Селидове, де тримають оборону 15-та бригада Національної гвардії України «Кара-Даг». І як нам вже повідомили, що росіяни тиснуть не тільки з двох флангів, вони ще підключили один фланг з півночі, перекидають свої сили з Покровського напрямку, аби прорватися до Селидового. І частково росіянам вдалося зайти в місто. Як пояснив Віталій Миловидов, це пов'язано з тим, що вони задіють велику кількість піхоти. Пізніше ми повернемося до розмови. Мені редактор підказує, що все ж таки вдалося відновити зв'язок. Буквально кілька секунд. Пане Віталію, ви нас чуєте? Так. Я вдячна вам, що все ж таки змогли відновити зв'язок. З розумінням ставимося до ситуації. Ви сказали, що їм вдалося закріпитися. От знову ж таки на відео бачили, наскільки зруйновано вже. Я так розумію, що росіяни задіювали авіацію, КАБи перед тим, як заходити піхотою. І чи є можливість, там немає вже будинків, де ж вони закріплюються? Попередньо ворог дуже масивно застосовував артилерію та засоби авіаційного ураження, саме КАБи. Ворог наносив точково, враховуючи позиції. Частково наносив удари, попередньо зруйновувавши деякі, це більше стосується західної околиці міста Селідово, для унеможливлення проведення оборони і закріплення нашими підрозділами на тих окраїнах. Також хочу зазначити, що ворог задіє дуже багато сили, але не задіював броньованої техніки, і за рахунок саме пересування групами піхоти з особливостями географічної місцевості, тобто лісосмуги, які майже там впритул підходять до околиць міста і там за 50-70 метрів виходять до перших будинків вже, і листя, на жаль, не в нашу користь прикривало ці пересування, тому за рахунок значної кількості вдалося просочитися на територію міста з намаганням подальшого закріплення. Зараз менше активне використання артилерії, але тим не менш піддаються постійно регулярним обстрілам, як авіаційними засобами ураження, так і артилерією позиції наших підрозділів та суміжних. Я нагадую нашим глядачам, що зараз на екрані ви бачите QR-код. Для оборонців 15-ї бригади Нацгвардії збираємо на комплектуючі для дронів, бо FPV-дрони – це одне з основних озброєнь в протистоянні з росіянами нині, і Ecoflow, тому що, незважаючи на пекельність боїв, але температура знижена і просто неба, воювати в окопах стає все складніше для наших військових. І щодо FPV-дронів. Росіяни ще влітку почали застосовувати дрони-матки для збільшення інтенсивності вогню FPV-дронами. Чи стикалися ви з такими? І в чому їхня особливість? Наскільки складно протистояти саме їм? Так, саме на цьому напрямку ми вперше, скоріш за все, зіткнулися з такою комбінацією поєднання дрона, який мав прикріплений FPV-дрон, тобто зона його ураження була розширена, і за рахунок глибини просування основного розвідувального БПЛА, який коригував і при вичисленні пересування техніки скидував безпосередньо FPV-дрон в районі враження цілей, і тим самим застаючи в тих районах, в яких менше очікуєш враження, застаючи нашу техніку або пересування сил, це дошкуляло, і тому засоби РЕБ використовувалися вже на під'їздах, навіть там, де теоретично не планувалося використання його та протидія FPV-дронам. Пане Віталію, в Інституті вивчення війни аналітики пишуть, що навіть за умови відступу сил оборони з Селідового захоплення росіянами міста не розширить їхні можливості для подальшого наступу у бік Покровська. Яку роль у цьому відіграє розташування самого міста, ландшафт? Тобто, я так розумію, захід в Селідово для просування до Покровська, для них це, скоріше, завада, тому що місто знаходиться у низині. Питання в тому, що Селідово більш-менш великий населений пункт, і тому як використовувати як плацдарм для розквартування або розміщення, або підтягування якихось ресурсних засобів можна буде використовувати. Тому в будь-якому випадку втрата будь-якого населеного пункту, який зберігає якісь логістичні напрямки або можливості, то буде створюватися проблема. В тому, що географічно в низині, ви маєте рацію, але ж все-таки це досить великий населений пункт. І далі ми бачимо, що Покровський фронт намагаються вони дуже сильно продавлювати і не зупиняються, і підтягують все свіжі резерви, але вживаються всі заходи та максимально докладаються зусиль для того, щоб не надати просунутись далі ворогові. Пане Віталію, я вам перш за все і вам, і вашим побратимам дякую за захист. Надлюдські просто можливості виявляєте. І закликаю наших глядачів, що хто не встиг задонатити, ви матимете таку можливість і підтримати 15-ту бригаду Національної гвардії України, яка виснажує ворога на шляху до Покровська в районі міста Селідово. QR-код ви знову ж таки зможете побачити у наших наступних випусках новин. Тож доєднуйтеся до підтримки наших оборонців. Це був Віталій Миловидов, речник 15-ї бригади Національної гвардії України «Кара-Даг».